Краплина добра, волонтерська хроніка. У Слобожанському презентувала книгу про волонтерів. Авторка – почесна громадянка громади та волонтерка з досвідом Надія Таршин. На творчий вечір завітала і знімальна група відкритого. З нагоди Дня ЗСУ та Міжнародного дня волонтера в Центрі культури та дозвілля «Слобожанський» творчий вечір поетеси та волонтерки Надії Таршин. 7 років свого життя жінка присвятила допомозі хлопцям, які боронять східні кордони України. На більш ніж 200 сторінок книги авторка зібрала спогади про поїздки, підтримку бійців та волонтерський почин. Каже, згадала всіх, хто долучився до доброї справи. Сподівається, своєю книгою надихне оточуючих на волонтерство. Щоб ця книга була мотиваційною, щоб вона, коли хтось подивиться і подумає, а чого ж я сидів всі ці роки і нічого не робив, а може і мені потрібно щось робити. Учасниця Революції Гідності у Дніпрі та в Києві – одна з ініціаторок створення громадської організації «Патріотичне об'єднання «Оріяна». Надія Таршин – серед тих, хто підтримував на передовій Миколу Плахтіна. Військовослужбовець каже, завдяки турботі таких небайдужих знаходив сили боронити рідну землю. Це їжа, це ковбаса, сало, цукерки, чай, кава, цигарки. Це оце саме основне. Носки, рукавички, шапки. Оце саме основне, що потрібно, в принципі, на теперішній момент в армії. Географія волонтерської місії пані Надії – десятки населених пунктів у зоні операції об'єднаних сил. Серед них – Новотошківка, Золоте, Верхньоторецьк, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Новотроїцьке. Ми ж ради чогось це все розпочинали, значить, і повинно бути, і будемо підтримувати. Будемо підтримувати, скільки наших сил вистачить. На презентації книги захисники, однодумці та ті, кого своєю працею заразила Надія Таршин. Кажуть, не могли стояти обабіч, коли у змозі допомогти. Це десь якийсь поклик серця і так далі. Це коли ти не можеш цього не робити. Тут навіть немає такого моменту, треба, не треба, хочеться, не хочеться. Людина відчуває якусь необхідність допомогти. У Слобожанській територіальній громаді підтримують та заохочують волонтерські ініціативи. Це дуже важливо для громади, коли є такі люди, які можуть дійсно згуртовувати людей для таких вчинків, для допомоги нашим хлопцям на передових. Гості вечора поклали квіти до меморіалу пам'яті і згадали синів та доньок України, подвиг яких навічно залишиться у пам'яті нашого народу. Серед них і 5 земляків Слобожанської громади. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».